стрімко зростає кількість інфікованих у столиці. Вперше за рік за одну добу понад 2300 хворих. Все частіше вірус вражає і дітей з 500 випадків. Водночас у лікарнях кількість тестувань збільшилася вдвічі. Зазвичай вранці, щоб здати ПЛР, треба вистояти велику чергу, хоча лікарі кажуть, у середньому пацієнту доводиться чекати 15-20 хвилин. Медики запевняють, як ПЛР, так і антигенів вистачає, та людей реально більше. Тиждень тому в одному пункті тестувань приймали 150 аналізів на ковід, то нині вдвічі більше. Якщо бригада спостерігає картину, що збільшується кількість осіб, які прийшли для забору ПЛР, адміністрація приймає рішення задіювати 2 чи 3 бригади. І тому черг, як такових, майже немає.